У день відзначення, особливого для усіх українців, хоч і ще зовсім нового, але такого вподобаного усіма свята Дня вишиванки, поблизу кіноконцертного комплексу «Просто неба» відбувся святковий концерт, який розпочався з презентації українського народного вбрання, зокрема чоловічих та жіночих вишиванок, що були представлені експонатами Краєзнавчого музею Славутича та Чорнобильської АЕС. А сорочка мами на біла-біла, а сорочка мами на серці мила, а сорочка мами на зігріває, я її до серденька пригортаю. Українська вишиванка – справжній витвір мистецтва, надзвичайно гарна і особлива. Це те, що завжди буде до душі і ніколи не вийде з моди. Те, що завжди до вподоби і дітям, і дорослим, і жінкам, і чоловікам. Це те, що є візитівкою кожного українця. Зі святом вас, з Днем нашої вишиванки! Бабусина вишиванка!